вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І зараз коротко про головне. З'явились нові дані щодо смертельної дорожньо-транспортної пригоди на трасі Одеса-Київ. За минулі вихідні стан пацієнтів, які після ДТП, які знаходяться в лікарнях Миколаєва і області, зараз без змін. Це, на жаль, або на щастя, тому що він не погіршується, але і не покращується. Він стабільно тяжкий. У Миколаївському апеляційному суді продовжилось засідання у справі підпалу будинку профспілок в Одесі. Ви чули склад суду, підстави для відводу, знаєте? Ні, дорогу. Відводу нема, клопотання є чи немає? У Миколаївському зоопарку вперше народились малята удава звичайного. Тільки спокійствія. Тільки спокій, поменше смикати змію, дати їй момент укриття. Ось укриття, нора, яку я зараз підняла, щоб вам було видно, і погодувати, коли попросять. У трьох лікарнях Кривого озера та Миколаєва продовжують перебувати травмовані в дорожньо-транспортній пригоді поблизу селища міського типу Криве озеро. Ми дізналися, який стан пацієнтів та яке лікування вони отримують. За минулі вихідні стан пацієнтів, які після ДТП, які знаходяться в лікарнях Миколаєва і області, зараз без змін. Це, на жаль, або на щастя, тому що він не погіршується, але і не покращується. Він стабільно тяжкий. Пацієнт, який знаходиться в Кривоозерській центральній районній лікарні, знаходиться в реанімаційному відділенні. Він пройшов повне обстеження і зараз під опікою лікарів отримує все необхідне лікування. Щодо пацієнтів, які в Миколаєві, це молодий чоловік, який знаходиться в реанімаційному відділенні лікарні швидкої медичної допомоги. Він на минулих вихідних прооперований, операція пройшла вдало. Але стан залишається важким. Там дуже складна ситуація, але фах миколаївських медиків дозволяє прогнозувати, що все буде добре. Але, на жаль, здоров'я людини – це не тільки в руках лікарів, а ще й багато різних факторів. Щодо жінки, яка знаходиться в обласній лікарні, у реанімаційному відділенні стан її теж важкий, її теж прооперована, там інша ситуація, але стан її залишається тяжким. З'явилася нова інформація щодо затриманого водія вантажівки. У суботу йому оголосили підозру, а сьогодні у Кривоозерському районному суді обрали запобіжний захід. Йому обрано домашній арешт з 21 години до 7 години ранку. До того ж, на нього покладено ряд обов'язків, які він потрібен виконувати. Це з'являтися до слідчого, встановлений срок, здати паспорт для виїзду за кордон або інші документи, які дозволяють виїхати за кордон, не спілкуватися з потерпілими та свідками цієї дорожньо-транспортної пригоди. Запобіжний захід обрано до 21 вересня 2018 року. Домашній арешт водій відбуватиме за місцем проживання в Одесі. Контролюватимуть дотримання арештованим всіх правил будуть одеські поліцейські. Близько 5-ї ранку на трасі Одеса-Київ поблизу селища міського типу Криве озеро сталася аварія. Рейсовий автобус «Фольксваген» з білоруською реєстрацією в'їхав у вантажівку, яка стояла з правого боку проїжджої частини. Рейсовий автобус їхав за маршрутом Одеса-Гомель, в салоні було 16 пасажирів та водій. Зіткнення було такої сили, що водій маршрутки та четверо пасажирів загинули на місці дорожньо-транспортної пригоди. Олена Міщенко, Вікторія Андрушків, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському апеляційному суді продовжилось засідання у справі підпалу будинку профспілок в Одесі. На минулому засіданні, що відбулось 11 червня, було оголошено перерву. Причина оголошення перерви минулого разу – неявка всіх 19 учасників процесу. Нагадаємо, що Сергій Довженков та Євген Мефьодов перебувають у слідчих ізоляторах Одеси та Миколаєва. А інші 17 виправданих повинні з'явитися до приміщення Одеського апеляційного суду, так як засідання проходить у режимі відеоконференції. Цього разу з'явилось 5 з 19. Під час півторамісячної перерви змінився склад прокурорської групи. Тепер її очолює Михайло Мінаєв. Відбулась процедура встановлення особою обвинувачених, які прибули на засідання вперше. Оськін прибув, так? Так. А раніше ви не були в судовому засіданні, так? Ні, не було. Значить, вам теж, ви чули склад суду, підстави для відводу, знаєте? Ні, доводів нема, клопотання є чи немає? Ні. Немає клопотань.
Один відвід був. Поступила письмова заява від захисника Каркіщенко, в якій він просить суд розглянути питання про відвід головуючу по справі Міняйла у розгляді цієї справи. Будь ласка, захисник, ви підтримуєте заяву про відвід чи ні? Ваша честь, я вважаю, що на даний час ми не можемо розглядати цю заяву, оскільки відсутні всі особи, що приймають участь у судовому розгляді. А заяву я підтримую. Тобто ви вважаєте, що треба буде розглянути в тому випадку, коли з'являться всі учасники процесу? Думка учасників процесу, не заперечує ніхто, щоб розглянути заяву про відвід головуючому, коли соберуться всі учасники процесу. Не заперечує. Не заперечуєте. Які речі воздействия? Якісь важелі тиску застосувати, щоб були всі адвокати, і щоб вони з'ясували, де знаходяться їх обвинувачені. Тому що коли люди не знають, де їхні клієнти, я вважаю, що це теж неправильно. Якщо у вас є зв'язок із своїми підзахисними, будь ласка, зв'яжіться і попередьте їх про те, що буде розгляд справи. Тому що суд рано чи пізно буде вирішувати питання про привід обвинувачених в судове засідання. Тут же саме просьба до інших виправданих, які знають, які мають зв'язки з кимось по телефонах. Будь ласка, повідомте, що 6 числа буде розгляд справи. Засідання призначено на 10 годину 6 серпня. Частина обвинувачених – громадяни Російської Федерації. За даними їхніх захисників, перебувають на території сусідньої держави. Нагадаємо, що Ілічівський міський суд виправдав 19 осіб, яких обвинувачували у підпалі будинку профспілок в Одесі 2 травня 2014 року та організації масових заворушень з метою повалення державного ладу. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Обікрав жінку та заховався у кущах. Миколаївські правоохоронці затримали 39-річного чоловіка, який вночі на перехресті вулиць Озерна і Курортна напав на 35-річну жінку та зірвав з шиї золотий ланцюжок з двома колонами. Свідками злочину стали двоє перехожих. Вони почали наздоганяти чоловіка. Намагаючись відірватися від погоні, він сховався у кущах. Свідками даної події стали перехожі громадяни, які затримали особу правопорушника та отримали його до проїзду працівників поліції. Встановлено особу правопорушника, ним виявився 39-річний громадянин іншої держави. Дану особу затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Жінка, яку пограбували, впізнала чоловіка. В правоохоронці вилучили награбоване та повернули власниці. Затриманий розповів, що був нетверезим і не розумів, що робить. Я вдома випив. Вийшов, пляшку взяв і взагалі загубився. Я не знаю, як я пішов на цей намив. Не знаю. Я втомився, насправді втомився ходити. Присів біля під'їзду і там сидів. Я притягувався. 121-ша, частина 2. Я вам більше нічого не скажу. Якщо вам цікаво, візьміть, там все написано. Я вам більше нічого не скажу. Якщо вам інтересно, візьміть, там все написано. Затриманому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 6 років. Досудове слідство триває. Правоохоронці встановлюють причетність чоловіка до вчинення аналогічних злочинів як на території Заводського району, так і на території обласного центру. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Ситуація з постачанням хлору на комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» стабілізувалась. Про це на засіданні повідомив директор підприємства Борис Дуденко. Він зазначив, що зараз хлор беруть у борг. Запасів вистачить до 28 липня з урахуванням поставок, що будуть у суботу. 30 числа цього місяця відбудуться торги, а вже 10 серпня має бути договір. Співробітники підприємства ведуть переговори щодо можливості укласти домовленості раніше. Миколаївський центр захисту тварин тимчасово припинив відлов безпритульних собак в місті. Про це повідомили на сторінці центру у Фейсбуці. У повідомленні сказано, що місцеві зоозахисники заважають підприємству виконувати свою роботу. Вони блокують машинам центру в'їзд на територію комунального підприємства. Співробітники центру захисту тварин запропонували зоозахисникам обговорити мирне вирішення проблеми.
І у той же час на офіційному сайті Миколаївської міської ради у відкритий доступ виклали два проекти з регулювання чисельності безпритульних тварин у місті на 2018-2022 роки. Відповідно до першого документа розглядатиметься можливість застосовувати евтаназію до всіх бродячих тварин, яким протягом 2 місяців з моменту відлову не знайшли хазяїв, а також хворих і агресивних особин. Згідно із другим проектом, присипляти будуть лише невиліковно хворих та агресивних. До решти застосовуватиметься метод відлов, стерилізація, випуск. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» розпочав сезон у першій лізі чемпіонату України. Корабели вдома приймали київську «Оболонь Бровар». У стартових складах обох команд вийшли на поле по 4 дебютанти. Один з них, Сергій Кравченко, виконав навісну передачу, а удар Валерія Рогозинського потягнув голкіпер гостей Іван Тюрін. На 41-й хвилині арбітр показав червону картку Юрію Цапію за фол проти вінгера «Оболоні» Олександра Гуськова та призначив штрафний удар. Втім, стандарт гості не реалізували. У другому таймі міг забити форвард гостей Василь Продан. Після його удару головою відвів небезпеку голкіпер Денис Старченко. Наприкінці матчу захисник «Оболонь Бровар» зрізав м'яч у власні ворота, але голкіпер був готовий і перевів м'яч на кутовий. Підсумковий рахунок 0-0. Команди взяли по одному заліковому балу. В принципі, я вважаю результат закономірний, якби. Трохи була нервовою гра. Я думаю, що, напевно, це тому, що вона перша, тому що початок. Десь зашкалювали емоції. Найголовніше, що грали. Показали непоганий футбол, хоч і в 10-х. Грали з достойною командою, яка дійсно хороша. І тому приємно, що ми в 10-х, в принципі, впорались. Ну, десь, може, не пощастило, не забили. Моменти були, щоб вирішити підсумок матчу. «Оболонь», «Бровар», можна сказати, завоювала один бал. Дебютом Іван Тюрін, це воротар у нього дебют. Ну, взагалі в нас було багато молодих гравців. І зрозуміло, що було хвилювання, але, як на мене, то, скоріше, результат по грі нічийний. Давно я був у Миколаєві ще в прем'єр-лізі, коли сам грав, сподобалось місто, люди. Ну, видно, що південне місто, люди усміхнені, да, все легко. І стадіон, і команда мені сподобалась, так що хочу побажати удачі в матчах, які будуть далі. Менше ніж за тиждень – другий тур першості. 28 липня Миколаїв поїде до Харкова, де зіграє з «Коброю», а «Оболонь Бровар» прийматиме «Рух». Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. У Баштанському районі відбувся щорічний традиційний турнір з плавання, присвячений спортсмену Семену Бойченку. Участь в заході взяли школярі та представники селищних рад громади. Турнір пам'яті Семена Бойченка на цій локації у урочищі Мар'їному організовують вдванадцяте. Цьогоріч зареєструвалося 120 плавців. Сьогодні Бойченко – це гордість не тільки району і нашої громади, це гордість України, гордість цього світу. Тому що Семен Петрович Бойченко занесений минулому році у кімнату слави Сполучених Штатів Америки, признаний один із самих титулованих плавців 20-го століття. По самому важкому виду спорту плавання – це батерфляє. Плавання на відкритій воді відрізняється від плавання в басейні. Дуже відрізняється тим, що в басейні вода прозора, видно, пливуть з відкритими очима, бачать, де треба повернути, куди треба пливти. Тут цього нічого не видно, тому треба слідкувати за тим, щоб попливти прямо, а не звернути де ліворуч-праворуч, тому що тут течія на річці, ну, набагато важче, ніж в басейні. І цим відрізняється. Це народні плавання, ми так їх проводимо. Перші запливи групові. Школярі плавали кролем 50 метрів по троє. В кожній команді 4 учасники. Дівчата змагались один на один. Наступними 50-метрову дистанцію долали представники селищних рад Баштанського району. Ось
серйозно треба відноситися до таких змагань. Важко плавати. Мало займаємось. Причина це є по-різному. Багато, менше. Але плаваємо. Виступаємо за своє село. Ми кожен рік плаваємо. І село представити своє, і подивитися, на що сам готовий. Зможеш. Всі бажаючі мали змогу випробувати свої навички плавання у запливі на 200 метрів. Я пригодував на старт заплостуються учасники останнього запливу наших сьогоднішніх змагань. Дуже легко. Це дуже болять руки. 50 метрів. Насамперед це виклик для себе, як ти зможеш, зумієш це пригодувати. Загалом нормально. Мені сподобалось. Майстер-клас у стилі баттерфляй показали професійні плавці. Вважається, що це один із найскладніших видів плавання. Потрібно поставити перед собою мету, і все буде добре. Кращі плавці отримали медалі, почесні грамоти та подарунки. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини, Миколаївщини. В Миколаївському зоопарку вперше за 20 років народились удави звичайні. 26 малюків довжиною пів метра та вагою 50-60 грамів. Їм 5 днів. Знаходяться окремо від тата і мами. Поки тато Бізон та мама Марка знаходяться в експозиції тераріуму, малюки знаходяться в спеціальних контейнерах. В удавів відсутні батьківські почуття. Вдалі від батьків вони знаходяться. Далеко від батьків вони знаходяться тому, що батьки абсолютно не беруть участь у вихованні малечі. Після народження самка йде, дитинчата розповзаються по своїх місцях. Тримання в експозиції не є можливим, тому що дитинчатам потрібен постійний догляд, постійний нагляд і плюс бажано, щоб люди їх не турбували. Вони ще маленькі. Смотрення і плюс желательно, щоб люди їх не беспокоїли. Вони ще маленькі. Перший тиждень свого життя малюки не їдять, лише п'ють воду та живуть за рахунок живильних речовин, які зберегли з яйця. Дитиниші готуються до своєї першої самостійної линьки. Дитинчата готуються до своєї першої самостійної линьки, після якої почнеться повноцінне харчування. Зараз догляд за новонародженими зміями полягає в тому, щоб у них були завжди чиста підстилка і свіжа вода. Після линьки дитинчат ми плануємо розсаджувати по окремих ємностях, в контейнерах, для того, щоб не було скупчення, і вони могли повзати, було вільно, багато простору, і кожен міг отримати собі їжу без конкуренції. І кожен зміг отримати собі їду без конкуренції. Мама і тато удава живуть разом. Познайомилися рік тому. Марка виношував малюків 6 місяців, тепер відпочиває. Тільки спокійствие. Тільки спокій, поменше смикати змію, дати їй момент укриття. Ось укриття, нора, яку я зараз підняла, щоб вам було видно, і погодувати, коли попросять. Самка після пологів дещо агресивна, стає ось в характерну оборонну позу для змій. Ось зараз. Самка в нашу колекцію потрапила 2015 році шляхом обміну з приватною особою, а самець у нас в зоопарку з 2007 року. Году путем обміну з частним лицом. А самець у нас в зоопарку з 2007 року. За тиждень у малюків має початися винька. Після цього вони почнуть харчуватися їжею тваринного походження. Коли вони трохи підростуть, зоопарк зможе обміняти їх на інші види тварин. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Приємного вам вечора.